ТЦК дозволили стріляти на ураження. Ну, в кого стріляти? Ну, в кого ТЦК може стріляти? Ну, ось така новина сьогодні розповзлась інтернетом. Звісно, що вона вирвана з контексту. Ми знайшли повний допис. Це Волинське ТЦК. Я хочу вам його зачитати, щоб ви повну мали картину. І так, Волинський обласний ТЦК та СП. Вночі під час комендантської години стався збройний напад на пост охорони Луцького ТЦК СП. 27 серпня невідомий відкрив вогонь по посту охорони Луцького ТЦК. У результаті нападу був поранений старший солдат, який знаходиться на лікуванні у госпіталі. Ну і далі описується про те, що це режимний об'єкт, що солдати стріляли у відповідь. І далі, я так розумію, голова Волинського ТЦК пише: тепер поговоримо серйозно. ТЦК – це режимний об'єкт. У випадку загрози життю військовослужбовців вони відкриватимуть вогонь на ураження. Військовослужбовці, які були вчора на посту, це військові з бойовим досвідом, ну, які там захищали країну і так далі. Від росіян ми могли чекати чого завгодно, але не від своїх, кажуть вони. Всі любителі стріляти у військових будуть покарані. Відповідно до чинного законодавства, правоохоронні органи вже шукають вчорашніх стрільців і, будьте впевнені, знайдуть. До особового складу ТЦК доведено, що у випадку загрози життю слід відкривати вогонь на ураження. Жарти закінчились, хотіли по закону, буде все по закону. Знаєте, проблема в тому, що Волинський ТЦК вже неодноразово бував у сфері уваги різних блогерів, різних людей, які висвітлюють ситуації. І ось те, що сталося, це насправді воно ж не просто так. Ми ніякою мірою не виправдовуємо те, що сталося, немає виправдовування, і я завжди закликав не доводити до такого. Проте ми розуміємо, що градус напруги в суспільстві наскільки суттєвий, що люди вже готові захищати себе. Вони готові вчиняти абсолютно непродумані і абсолютно кримінальні вчинки. Ми розуміємо, що ТЦК – це військовий режимний об'єкт, це військова частина в період воєнного часу. Ми розуміємо, що люди з іншого боку не хочуть бути мобілізованими і хочуть врятувати свої життя. Ми розуміємо, що між представниками ТЦК і людьми, яких інколи пакують і абсолютно нечемно, можуть трапляти ситуації абсолютно нештатні. І мені б не хотілося, щоб очільники ТЦК спускали своїх підлеглих на народ. Тому що завтра може стати ситуація не така кричуща, як от те, що сталося 27 серпня вночі, коли просто обстріляли частину. Ну, якщо це так. Може статись, що хтось буде просто чинити спротив, хтось буде тікати, хтось візьме якусь цеглину і буде намагатися бігти на працівника ТЦК. Ну і маса всього може статись. Адже ми бачили, як людей і мордою в пол, в асфальт, я вибачаюсь, і так далі. Ми бачили бійки і в Одесі, коли жінки, наприклад, нападали на представників ТЦК і намагалися відбивати своїх чоловіків. Мені б не хотілося, щоб працівники ТЦК мали дозвіл на вживання крайніх мір, коли в цьому немає необхідності. Але я боюсь, що якщо таке станеться, не дай Бог, то ніхто особливо розбиратись не буде. Довго розбиратись не буде. Тому я закликаю громадян не порушувати закон. І щоб не сталося, намагайтесь дотримуватись такої лінії поведінки, яка не призведе до великої трагедії. Бо коли вас не стане, то, можливо, хтось і буде покараний, вам від того легше не буде. А поряд з вами можуть постраждати ваші близькі, дружина, дитина, перехожі і так далі. Все розумію. Все розумію. Проблема в тому, що суспільство надзвичайно поляризоване, і люди намагаються себе захищати. Я дуже сподіваюся, що ця війна закінчиться і максимально швидко. Тому що чим далі, тим ми все більше і більше воюємо не тільки з ворогом, а й одне з одним. Бережіть себе,
Не забувайте підписуватись на цей ресурс і напишіть, що ви думаєте про цю ситуацію. Зокрема, цікаво, який закон мав на увазі очільник Луцького, Волинського, вибачаюсь, ТЦК.